Пані Фаїна щойно розрахувалася за газ та його доставку. Живе в квартирі, суми виходять невеликі. Платить заздалегідь за кілька місяців. Лишній раз, да, щоб не ходити, щоб не було комісії. Тому що комісія 3 рубля, 4,86 газ, а комісія 3 гривни. Які от свої дома, вони ж кооперувалися всі вместе, гроші збирали, оплачували, думали жити красиво, хорошо. А зараз, виходить, треба дровами топити. Підвищення тарифу за послугу розподілу газу відбудеться 1 липня. Мешканці багатоповерхівок цього майже не відчують. Кому може вдарити по бюджету, то це жителям приватного сектору. Адже суми залежать від об'ємів спожитого палива. Пані Олена вже підрахувала, скільки платитиме. Приблизно буде у мене 250 рублів. За що я буду платити, я не знаю. І кому ці гроші йдуть, теж не знаю. Ні, за всі ці роки к нам ніхто не під'їхав, хоч би труби покрасити, як говориться, ні разу. Вартість доставки блакитного палива збільшиться в середньому на 10%. Зміни були заплановані ще торік, розповідають газовики. Буквально на прошлой неделе национальной комиссии были внесены изменения в структуру тарифа ПАО «Мариупольгаз». И с 1 июля по декабрь месяца, включительно 2020 года, услуги по распределению природного газа будут составлять 1308 гривен за 1000 кубометров газа. Квитанції з новими сумами маріупольці отримають протягом 2 наступних тижнів. Те потребители, которые производили переплату, они также увидят в денежном выражении свою переплату. То есть она никуда не девается. Вполне возможно, что этой переплатой можно будет и месячный платеж перекрыть. В установі нагадують, сплатити за доставку природного газу потрібно до 20 числа поточного місяця. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас».